Зараз на автошляху Т-07-19 активно кипить робота. Великогабаритна техніка працює з ранку до вечора. Автовласники ж не можуть цьому натішитись. Працівники фірми-підрядника кажуть, підготовчий етап на цій ділянці вже позаду. Зараз настала черга холодного ресайклінгу – німецької технології, яку вже активно застосовують в інших країнах, в тому числі і Україні. Ця технологія вона вже давно використовується в всьому світі, і в Україні також. Вона підрозділяється на два таких моменти. Перше, то робиться відсипка нового матеріалу, в даному випадку це фракція 0,40, кам'яний матеріал, для того, щоб зробити склад кам'яних матеріалів існуючої дороги оптимальнішим і додати йому несучу здатність. Потім іде машина, яка називається ресайклер, із додаванням бітумної емульсії, цементу та води. Перемішує ці матеріали нові, які ми відсипали, зі старими, які були на дорозі, зі старим дорожнім одягом. Планується грейдерами, вкатується катками з вібрацією. Ресайклер, який виконує цю роботу, стару дорогу перетворює на зміцнену основу під вже нове асфальтобетонне покриття. Переваги такої технології вже встигли оцінити в багатьох країнах. Це і швидкість виконання, а головна – якість. Капітально відремонтують частину дороги Т-07-19 на ділянці від села Онок до універмагу в місті Виноградів. Стан покриття тут не витримував жодної критики. За роки дорожнє полотно зіпсувалось і стало схоже на решето. Та нарешті уряд виділив кошти на її відновлення, і ремонт розпочався. Однак, як виявилось, не всім початок ремонтних робіт прийшовся до душі. Як пишуть місцеві ЗМІ, днями помічник депутата Закарпатської обласної ради Наталії Костелеби-Веремчук Іван Свищо приїхав до працівників фірми та в агресивній формі почав висловлювати сумніви щодо якості проведення робіт та матеріалу, які використовували ремонтники. Зупиніться. Також із засобів масової інформації нам стало відомо, що ввечері 15 квітня на автодорогу Т-07-19 приїздила заступник голови Виноградівської РДА, депутат обласної ради Наталія Костелеба-Веремчук з правоохоронцями та зі своїм помічником Іваном Свищо. І вже згодом у інтернет-виданнях з'явилася інформація про те, що до правоохоронців надійшла заява щодо ремонту вищезгаданої дороги. Заявником, за інформацією ЗМІ, виявився помічник народного депутата від «Слуги народу» Андрія Жупанина, місцевий адвокат Валерій Нечаєв. Ми вирішили особисто перевірити якість виконання робіт та матеріалів. Щоб оцінка була об'єктивна, телефонуємо Наталії Костелебі-Веремчук, Івану Свищу та Валерію Нечаєву, щоб разом з підрядником запросити їх до лабораторії шляхобудівної фірми та наочно перевірити якість сипучих матеріалів. Однак ніхто з них не виявив бажання брати у цьому участь. Вітаю. Ви зараз телефонували до офісу адвоката Нечаєва. Наразі ми перебуваємо у відпустці до 6 квітня, тому не можемо приймати ваші дзвінки та повідомлення. Всі чинні судові справи наразі відкладені на інший день. Просимо вибачення за незручності та передзвонити нам з 6 квітня. Ви бачите, я не маю можливості, часу не маю, тому що в мене основна робота, я дуже зайнята, бо я в мене наради, я не маю часу з вами спілкуватися. Тож, як бачимо, зв'язатись з Валерієм Нечаєвим ми не змогли. Наталія Костелеба-Веремчук традиційно послалась на надмірну зайнятість. Відмовився їхати на інспекцію і Іван Свищо. Чому? Висловив свої аргументи. А для чого мені, скажіть? Я не журналіст. Мені для піару не потрібно. Мені не потрібно піаритися перед кимось. Є на то правоохоронні органи, вони хай займаються, хай вивчають матеріали. Хоча ще кілька днів тому Іван Свищо проявляв більшу активність щодо цієї дороги. Не жалкував свій час і фільмував на смартфон рядового працівника фірми, звертаючись до нього з претензіями щодо матеріалів, які нині відмовляється перевірити. До того ж, у соцмережі Facebook чоловік опублікував пост, де також розкритикував ремонт дороги через призму своєї фаховості. До слова, останнє місце роботи чоловіка – Державна екологічна служба на митниці. Тож до лабораторії вирушаємо самостійно. Як проходить перевірка матеріалів та вже готових сумішей, на які нарікав помічник обласної депутатки, демонструє начальник виробничого лабораторії Максим Кос. За його словами, так само, як в пекарнях мають свій рецепт хлібобулочні вироби, свої рецепти мають і усі суміші, з яких роблять дорожнє полотно. Контроль виробництва починається з лабораторії, відбувається в лабораторії перевірка та контроль вхідних матеріалів, які поступають на переробку, виробництво будівельних сумішей, які застосовуються на дорозі, контролюється. Готуються зразки стандартні по продукції, яка вже виготовлена. І безпосередньо все виробництво під контролем лабораторії. Саме тут складають рецепти матеріалів, обирають їх оптимальний склад, та головне, усі вони повинні відповідати діючим нормативним вимогам. Готові зразки сумішей перевіряють на міцність на спеціальному пресі. Готуються
стандартного розміру зразки, витримуються в певних вологих умовах. Все відтворюється умови по зберіганню і дозріванню зразка, все як на дорозі. Обладнання лабораторії призначене для того, щоб всі зразки піддавати фізико-механічним випробуванням і давати повну оцінку міцності, надійності вже конструкції в цілому. Це стиснення зразка і відтворення умов деформації. І ми за цим графіком можемо побачити руйнування, при якому зразок починає руйнуватись. Також в лабораторії визначають певні характеристики і кам'яних матеріалів. Спершу їх засипають у відповідний пристрій, і під дією вібрацій відбувається їх розподіл за розміром частот. Розподіл часток за розміром. 20 мм, 15 мм. Десять міліметрів, 5 мм. Всі суміші для будівництва мають дуже важливий параметр – гранулометричний склад. Частки певного розміру повинні бути змішані у кожній суміші лише за певними пропорціями. І маса кожного матеріалу повинна відповідати дозуванню, яке застосовується на виробництві. За словами начальника виробничої лабораторії, якість матеріалів та готових сумішей перевіряють щодня. Адже фірма гарантує якісне виконання робіт та дає гарантію, що нова дорога прослужить багато років. Тож, як бачимо, все відбувається за відповідними технологіями, а працівники фірми-підрядника абсолютно відкриті та готові до діалогу, в тому числі з політиками. Що саме хотіли показати чи довести деякі чиновники своїми діями, незрозуміло. Цікаво також, що обласний депутат та заступник голови Виноградівської РДА Наталія Костелеба-Веремчук нам так і не відзвонилася. Проте цього ж таки вечора поширила у соцмережі неперевірну інформацію про неякісний ремонт. Хоча ще декілька годин тому відмовилися від спільної поїздки інспекції в лабораторію шляхобудівної фірми. До слова, рівно рік тому схожа ситуація була на дорозі А-09, де цей самий підрядник проводив роботи між містом Мукачево та селом Сільце Іршавського району. Тоді окремі політики та активісти також виступали з деякими претензіями. Минув рік, як бачимо, дорога в ідеальному стані, а власники автівок не можуть натішитися автошляху. Тож варто сподіватися, що незважаючи на внесення деструктиву в роботу шляхобудівельних компаній, ремонт доріг нарешті розпочнеться та буде продовжуватися і на Виноградівщині. І вже зовсім скоро місцеві жителі будуть тішитись новим якісним автошляхам.